Добрий вечір, наші глядачі. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради і ми покажемо вам, що тут відбувається. Зараз 9 година вечора. Біля самої Верховної Ради стоять поліцейські, Національна гвардія. Всі втомлені стоять. І зараз пройдемося по самому наметовому містечку, покажемо вам, що тут є і що тут відбувається. На цих кадрах ви бачите люди, це колишні майданівці, бійці АТО, звичайні люди стоять кордоном таким, держать оборону, тому що сьогодні вже був напад на наметове містечко, але атаку силовиків було відбито. Зараз заходимо в наметове містечко, от стоять намети, люди спілкуються між собою. А ні, там, по-моєму, стоять. Також хочу сказати, я вже проходив тут. Працює кухня, людям роздають чай, роздають кашу в таких високих стаканчиках. От стоїть намет штаб руху «Холодний Яр». Силовики під Верховною Радою стоять, оточили всю Верховну Раду, стоять шеренгами, зі сцени грає музика, на даний час ніхто не виступає, люди ходять, спокійно спілкуються. Також хочу сказати, що намети стоять з надписами «Дніпро». От ви бачите, медична палатка, Кіровоградська область. Багато ветеранів АТО, людей багато з нагородами, які також вимагають змін в країні. На попередніх відео ми розказували, які вимоги. Це відміна недоторканності, зняття недоторканності з депутатів, закон, виборчий закон, вимоги. Завтра має відбутися засідання депутатів Верховної Ради. Як будуть голосувати, ми побачимо завтра. Прокоментуйте. Чому ви тут? Чому ми тут? Да, чому ви вирішили приєднатися? Бачите, дарниця. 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 Тобто... Коли люди підтримують один одного, от ми дарничани, да, наприклад, нас підтримували різні політичні партії, Рух нових сил, підтримували нас Самопоміч, підтримували там радикали і так далі. І коли потрібна допомога, ну, навіть не дарниці, а державі, то ми маємо всі кучкуватись. Тут нема зараз політики, тут є якесь бажання змінити, ну, щось змінити, так, і всі люди об'єднуються, і це нормально, тому що без політичних гасл, а просто люди. А ваша яка думка, чому ви вирішили підтримати чи не підтримати? Да. Підтримати кого? Підтримати людей. Підтримати людей, чому ви вирішили, які знаходяться тут? І що ви вимагаєте? Бо ми розуміємо людські вимоги, а політичні вимоги поки що не розуміємо, оскільки одна із вимог антикорупційний суд і пан президент 2 тижні тому казав, що в нас в Україні не буде цього суду, а тут він уже каже, що він буде. Хоча казав, що ніде в світі немає, а тут вперше в світі в Україні він з'явиться. Ми маємо сподівання, що якщо президент так іде на поступки своєму народу, то можливо з цього щось і вийде. Маємо сподівання. Добре, дякую.
От ми отримали декілька коментарів, от позиція людей, вони розповіли нам, чому вони тут, чому вони підтримують цих людей. Зараз ми знаходимося біля кухні. Ви бачите, зараз люди підходять, отримують гарячий чай, їду. Є також тут присутні інваліди на візочках, є молоді матері, які прийшли зі своїми дітьми підтримати людей, які зараз тут знаходяться, які тут ночують. От так виглядає сама кухня. Готують їду. На армійські звичайні польові. Що там зміна справа? Ти також поруч стояв біля вас? А, вони йшли на барикади. А я би просив вас на другій окремі. Там є Петербург, машина, група такі От що зараз відбувається в наметовому містечку, все спокійно, тихо. Зараз ми звернемося з коментарем до хлопців. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати людей і звідки ви? Я народився на Дніпропетровщині, в місті тепер називається Кам'янське, раніше Дніпродзержинськ. В 2005 році виїхав в Америку і там проживаю по сей день. Проїхав сюди на декілька тижнів і застав цей монументальний евент, скажімо так, і вирішив вийти, подивитись, побачити, поспілкуватися з людьми, відчути атмосферу і бути частиною історії. Які ваші враження щодо людей, до самої ситуації? Ситуація дуже цікава. Відчуття, що влада налякана, але люди її не бояться по сей день, незважаючи ні на що. Дуже подобається народ, дуже подобається відчуття єдності. Я думаю, що якось воно буде. І сподіваюся на краще. Дякую. От щойно людина коментувала свою позицію, яка проживає на даний час в Сполучених Штатах Америки. І все ж таки, приїхавши на свою колишню батьківщину, вирішив також приєднатися і підтримати людей, і прийняти участь в цьому. Я